Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У місячної дитини з Шумщини COVID-19 не підтвердили. Вона одужала. Сьогодні її виписали з Тернопільської міської дитячої лікарні. Про це Суспільному розповів директор медзакладу Андрій Артемович. За його словами, коронавірус вчора ввечері підтвердили в матері півторарічної дитини з села Лідихів Кременецького району. Вона разом із дитиною перебуває в реанімаційному відділенні лікарні. Стан ще чотирьох дітей з діагнозом COVID-19, які лікуються в цьому медзакладі, покращився. Дітям надають інтенсивну терапію та кисневу підтримку, але без апаратів штучної вентиляції легень, каже Андрій Артемович. У Тернопільській міській дитячій лікарні станом на 10-ту годину перебуває 7 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. В інфекційному відділенні 11-річна дитина та її мати з Монастириського району, ще 2 дітей 13 та 14 років та їхня мати з Монастириського району. Стан усіх пацієнтів, які в нас є, стабілізований, позитивний динамік. Наскільки я знаю, вони є задоволені тим лікуванням, яке відбувається. Місячна дитина, яка знаходилась у нас на лікуванні, одужала, виписана додому. Півторарічна дитина, динаміка позитивна. Практично лікування в реанімації закінчується, вона буде найближчим часом переведена у звичайне інфекційне відділення. За минулу добу не було ні у кого в дітей підтверджено COVID-19, підтверджено лише в одного із дорослих. На сьогодні ми маємо повне забезпечення ліків, маємо повне забезпечення всього захисного спорядження. Продовжується накопичення того, що нам буде необхідно, якби було пацієнтів більше. У разі потреби може бути розгорнуто до 200 ліжок для надання допомоги діткам, хворим на COVID-19. Зазначив, півторарічної дитини з Кременецького району діагностували COVID-19 27 березня. Тоді її з пневмонією госпіталізували в інфекційне реанімаційне відділення міської дитячої лікарні. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, ймовірно, інфікував дитину її батько. Поліцейські з'ясували, що з Польщі повернувся брат батька, який проживає в іншому селі. Батько дитини відвідував родича, але сам дядько не контактував з дитиною та після повернення за кордону нікуди з будинку не виходив. Наразі всі, хто проживав з дитиною вдома, на самоізоляції. Батько кримінальної відповідальності не нестиме, каже Сергій Крета. Трьох дітей із Монастирського району, які захворіли на COVID-19, госпіталізували 25 та 26 березня, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Ще у 18 жителів Тернопільщини лабораторно підтвердили коронавірус. Усього станом на 10-ту годину в області COVID-19 виявили в 78 людей. Про це розповіла завідувачка відділу обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, найбільше хворих у Монастириському районі – 58 людей. Лабораторно COVID-19 підтвердили в родини з Козови. Також перший випадок зафіксували в Бережанському районі. Завчора лабораторія видала 18 позитивних результатів. Це різні адміністративні території, 11 з них – це Монастирський район. Це пішли всі контактні, обстежені як контактні, по домашніх вогнищах, за місцем роботи, в тому числі 2 медичних працівника. 5 випадків позитивних – це були Козівський район, це домашні вогнища, повністю вся сім'я захворіла на COVID-19. Результати ми передаємо на лікувальну мережу, тобто або на сімейного лікаря, або лікувальний заклад, якщо вони знаходяться на стаціонарному лікуванні. Відповідно, уточнюється діагноз, хворих лікують. Ми продовжуємо працювати по домашньому вогнищу або за місцем роботи. Тобто збираємо контактних. 2 було на стаціонарному лікуванні, 3 осіб на самоізоляції. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 788 522 людини в 178 країнах світу. Видужали 166 768 людей, померли 37 878 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 101 739 людей. Там видужали 14 620 осіб, померли 11 591 людина. В Україні 549 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 13 летальних, 8 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях.
По одному випадку у Закарпатській, Полтавській, Харківській та Херсонській областях, по два випадки у Луганській та Чернігівській, три випадки у Волинській та Хмельницькій, чотири випадки у Кировоградській, п'ять у Житомирській, по шість випадків у Донецькій та Львівській, дев'ять випадків у Дніпропетровській, десять у Сумській, одинадцять в Одеській, по 13 у Запорізькій і Рівненській, 36 у Вінницькій, 45 Івано-Франківській, 50 у Черкаській, 52 в Київській, 78 в Тернопільській, 90 у Чернівецькій та 107 випадків у місті Київ. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили в таких районах: 58 випадків у Монастириському, 9 в Заліщицькому, 5 у Козівському, 2 в Кременецькому, 1 у Тернопільському, 1 в Бережанському та 2 випадки в місті Тернопіль. На Тернопільщині створили 24 мобільні групи медиків, які тестуватимуть жителів області на коронавірус. Про це повідомив голова облдержадміністрації Володимир Труш. За його словами, в кожному районі має бути дві таких бригади. Вони виїжджатимуть до пацієнтів, забиратимуть зразки та передаватимуть їх до лабораторії. Як розповів начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук, виїжджатимуть медичні працівники на автомобілях сільської медицини. Кошти на це виділятимуть з місцевих бюджетів. Кількість таких бригад збільшуватимуть. Підприємства «Укрспирту» вироблятимуть сировину для антисептиків. Закон про це ухвалила Верховна Рада вчора. Виготовляти дезінфікуючий засіб «Укрспирт» матиме дозвіл до 30 квітня. Робитимуть це під наглядом працівників Державної податкової служби, повідомив виконувач обов'язків голови підприємства Сергій Блискун. За його словами, які саме заводи та як вироблятимуть дезінфектор, затвердять завтра. На Тернопільщині є 9 заводів цього підприємства. Один із них у селі Ковалівка Монастирського району. В цьому районі найбільше хворих на коронавірус в області. П'ятеро із семи народних депутатів від Тернопільщини проголосували за ринок землі. Це Ігор Васильєв, Володимир Гевко, Андрій Богданець та Людмила Марченко з фракції «Слуга народу» та Микола Люшняк з депутатської групи «Довіра». Іван Калаур зі «Слуги народу» та Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» на засіданні не були. Закон про запровадження ринку землі сільськогосподарського призначення Верховна Рада ухвалила вночі. За проголосували 259 народних депутатів. Всього депутати розглянули 4 тисячі правок. Відтак, ринок землі має запрацювати 1 липня 2021 року замість 1 жовтня 2020 року. Фізичні особи зможуть купити не більше 100 гектарів землі в одні руки. Із 2024 року юридичні особи – до 10 тисяч гектарів. Продавати ділянки зможуть пайовики, а державні та комунальні землі продавати заборонено. Для іноземців купівля землі буде можливою після проведення референдуму. Ми повністю за ініціативою президента України Володимира Зеленського виключили державну землю та комунальну землю з цієї реформи, і вона продаватись не буде. Мова йде виключно про ті паї, які люди вже мають, і вони зараз можуть ними вільно розпоряджуватись. Голова Асоціації вільних землевласників Дмитро Ливч розповів, що зростатиме вартість землі в Україні, коли запрацює ринок землі. В даний момент часу немає ринкової ціни землі. Є нормативно-грошова оцінка на рівні близько 1200-1500 доларів за один гектар. Вартість української землі після відкриття ринку буде зростати, але не так швидко, як в умовах ліберального ринку. Тобто темпи зростання вартості української землі буде складати 10-15% щороку. В умовах стримування попиту зі сторони юридичних осіб, а також інших контрагентів з іноземних країн. Працівники приватного підприємства «Східний масив» сьогодні обклеїли стрейч-плівкою дитячий майданчик на проспекті Степана Бандери, 92, в Тернополі. За словами директора цього підприємства Михайла Дереворіза, роблять це, щоб діти не гралися на майданчиках під час карантину. Також територію майданчику дезінфікували розчином біохлору. Наші працівники сьогодні встановлюють оголошення про те, що заборонено користуватися дитячими майданчиками, а також огороджують спеціальними плівками, такими, крім цього, огороджуючими плівками, ну, для безпеки дітей. На цих роботах задіяно 5 майстрів дільниць, а також 45 двірників, які в нас працюють, обслуговують будинки. Прийняли рішення придбати отакі плівки, обмотати їх, огородити. І я думаю, що зрозуміло, кожна мама не буде вже в такому випадку пускати дітей на дитячий майданчик. І як ми сьогодні бачимо, взагалі жодних дітей немає.
Вчора працівники підприємства «Східний масив» обклеїли стрейч-плівкою та дезінфікували 15 дитячих майданчиків, розповів Михайло Древоріс. За його словами, для цього купили 620 літрів розчинного біохлору. З бюджету Тернополя на це виділили 44 тисячі гривень. Загалом підприємство «Східний масив» обслуговує 80 дитячих майданчиків. Зазначу, закрити доступ до дитячих майданчиків в обласному центрі вирішили під час засідання тернопільського штабу боротьби з коронавірусом вчора. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня, а також ситуацію з коронавірусом в області та в Україні дивіться о 17 годині.